Невеличке, проте колоритне і горде. Місто з приголомшливою архітектурою, фантастичним театром та роботящими людьми. А після 24 лютого ще й потужний гуманітарний хаб та друга домівка для більш ніж 50 тисяч вимушених переселенців. Кропивницькому виповнилось 268 років. Як містяни святкували грандіозну дату, дивіться в сюжеті наших журналістів. У залі міської ради – аншлаг. Тут розпочались урочистості до Дня міста. Перший барабанний подарунок імениннику виконали курсантки Донецького університету внутрішніх справ. Після ритмічного розігріву стартувала церемонія нагородження містян, які на фронті та в тилу допомагають боронити незалежність України. Почесних відзнак удостоїлися освітяни, медики, рятувальники, комунальники, волонтери та армійці. Військового Олександра Волкова та його бойових побратимів присутні в залі зустріли з рухливими оплесками. Чоловіка мобілізували до українського війська в перший же день повномасштабного вторгнення. Спочатку воював на Миколаївщині, потім був виїзд на Донеччину. На власні очі бачив, як донедавна квітуче містечко із села ворог перетворив на згарище, а звірства, які проти цивільних, якого завдання потрапив під мінометний обстріл росіян. Осколки розрубали кістки на руці. Знадобилася госпіталізація. Попереду у військового тривала реабілітація. Втім, попри небезпеку і проблеми зі здоров'ям, він знову рветься в бій. Чого я там і буду я там? Тому що я не хочу, щоб моя родина, мої рідні, мої друзі, мої знайомі бачили те, що бачив я і що бачать люди, ті, які знаходяться там зараз. Це дуже, коротше, дуже жахливо, дуже. Дай Бог, щоб цього не бачили ніхто більше. Волонтера Дмитра Завражного теж відзначили нагородою. Чоловік привозить автівки з-за кордону для українських захисників. Ось і ці три бандеромобілі незабаром передасть на фронт. Дмитро розповідає, коштували вони 300 тисяч гривень. Необхідну суму спільними зусиллями зібрали містяни. Машини пригнав з Литви. Перед відправкою на фронт вони пройшли ретельний тихогляд. Каже, однаково добре їжі, так і по рівним трасам. Перевозитимуть вантажі на українські позиції, а також доправлятимуть українських захисників на лінію зіткнення. Outlander – це зіткненням вони будуть, тому її саме і не камуфлювали, для того, щоб не виділятися з загальної картини. От бачимо закамуфльований Т-4 транспортер. Буде працювати з нашими льотчиками, допомагати на військовому аеродромі. Третій, сірий, ми теж не камуфлювали, це буде автівка, котра складські роботи буде виконувати. До вітань доєдналася і місцева влада. Очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович наголосив, мешканцям Кропивницького не займати залізної волі та витримки. Саме завдяки таким патріотам Україна досі не скорена та продовжує давати відсіч ворогові. Ми щиро вклоняємось і вітаємо кропивничан і кропивничан, які працюють задля України, які працюють задля перемоги, які працюють задля того, щоб в нашому житті поняття свобода, поняття незалежність, поняття суверенність були гарантованими. Музичну крапку у святкуваннях поставив міський духовий оркестр, який на одній сцені зіграв разом із військовими. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».